На 100 гривень в середньому зростає вартість медичних довідок в Ужгороді. Нові тарифи вже затверджені виконавчим комітетом міськради. Підвищення цін на медичний огляд пов'язане зі зростанням заробітної плати і тарифів комунальних послуг. Останній раз ціни переглядали у 2012 році. У нашому сюжеті наші журналісти в деталях дізнавались, наскільки і для кого зросте оплата за обов'язкову медичну довідку. Перегляд тарифів за медичні огляди востаннє в Ужгороді змінювали 5 років тому. Міській раді переконують, окрім заробітної плати, вартості енергоресурсів та затрат медзакладів, в новий тариф більш нічого не входить. Говорити про те, що ці тарифи не відповідають законодавству чи не відповідають якимось умовам ринку, немає підстав, тому що вони були декілька разів перевірені і погоджені з усіма відповідно контролюючими структурами. Від 30 та 50% в середньому збільшилась вартість медичного огляду. До прикладу, медична довідка для водійського посвідчення коштує на 100 гривень більше. Раніше 170 гривень 20 копійок, тепер 270 гривень 55 копійок. Подорожчали і санітарно-медичні книжки, втім для кожної професії індивідуально. Працівників, які працюють у харчовій та переробній промисловості, були у нас затверджені ще в 2012 році, становили 95-70 копійок. Тепер попередній медичний огляд працівників окремих професій виробництва організацій, діяльність яких пов'язана з обслуговуванням населення, становить 125-25 копійок для чоловіка, 162,30 копійок для жінки. Для жінок за кожен вид медичної справки доведеться сплатити більше, аніж чоловікам. Різниця між чоловіком і жінкою в тому, що жінка приходить додатково акушер-гінеколога, туди йдуть затрати на закупку акушерсько-гінекологічних одноразових наборів, які вартість яких теж піднялася. Нові ціни на медогляд почнуть діяти після опублікування в газеті «Ужгород». Це відбудеться вже наступного тижня, переконують в міській раді. А ознайомитися із новим прайсом можна виключно в місцях проходження медоглядів – в першій та другій ужгородських міських поліклініках.